Ось ця виставкова зона, книги, які є головною нашою такою окрасою. Це книги про Миколаїв, як наше місто кораблебудівників. Окремо є галерея адміральської честі, так сказати, про знаменитих наших земляків. Поділяється морський відділ бібліотеки на три зали. Виставковий, зал з профільною літературою, або, як його називають працівники закладу, «Тиха гавань», та читальна зала. Більше 500 друкованих екземплярів налічує фонд бібліотеки, присвячений цій темі. Велика кількість книг подарована і читачами, і в цьому році наш краєзнавець, видавець Лев Траспов подарував нашій бібліотеці досить таку велику колекцію із зібрання книг із своєї власної бібліотеки. Завідувачка Тетяна Пасіченко говорить, відвідувачі можуть як познайомитися з паперовими виданнями, так і з електронними. Часто проводять зустрічі з яхтсменами та майстер-класи для дітей з в'язання морських вузлів. Різна атрибутика морська, яка, до речі, в основному вся подарована нашими читачами. Ми вже неодноразово приймали участь в акціях, вуличних акціях до Дня міста, які проходять. Ми виходимо туди, і ці акції проходять під девізом таким «Миколаїв – місто на хвилі». Також ми приймаємо участь в урочистих відкриттях регат. Відвідують бібліотеку як школярі, так і дорослі. Любов Головізніна вже 5 років користується послугами закладу. Сьогодні вивчала історію археологічної пам'ятки Ольвія. Мені подобається історія нашого міста Миколаєва, як кораблебудівного міста. Її можна вивчити у бібліотеці. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.